принципе, тоже не казарный режим. А я фамилия. Фамилия не представляю. Я? Сордута, то предварительный ганок. Это витраж мает сотняк. То есть старый дизайн 900-х років. То мне в школе мистер дали. 20-30 штук попарно. Знімали. А до него по городе, знаете, цих старинных зданий достали пакет. Та и все. На пакет что? Буде якийсь час, то узить. Ну да, то на руки. Знаєте, там вже малі модулі, то все може скло поміняти. І воно, що роблять сверлю тонким сверлом, задаву на гвоздь, який був. Замачувати гітом, випирає теж маленького. Тяжкий труд. То що то буде, Аріша? З папори ті, що? На місто, як це називається? А як? Цепочка, папорки, цепочка, ай? Добре. Ти що тепер розм'якшуєш, ай? Василёва мне их заспали. На его тонкую шею. На пухись. Уже хотят женить. Не ходи дайки туди свои мавки. Ну, треба. Так, все, уже почти готовнойка довга. Ну, завісь Васю на шею. І найдоти не зимить, поки ся не вженіч. Ну що, Кіті, буде заважатися, скорше вженіш. Ні, Горішка. Вона каже, нагинайся, як і зав'яжу. Ради, нанашкові треба. Нанашка причоскися спортить, а тебе нич. Ще й волосся не є, тільки як у нанашка. То якраз довгий. Кітю, шитки то шитки мають мати. Не яриш? Ні, шуй петляк мати.